Всіх приветствую! Добро пожаловать на канал! Що, прийшов опять момент виїзду в трасу. Побув я вдома 4 чи 5 днів, так як і говорив у прошлом відео, як і було плановано. Сьогодні 5 липня, мав я в'їхати ще вчора, але експедитор вчора скинув загрузку. Вислав смс-ку, чи в спину я сьогодні на загрузку. В Берлін, до 12 дня. А мені там 3 часа їзди до шефа, а ми ще за прошлий рейс мій не розчитувались, бо шеф був у відпустку. Він предлагав там на карту сразу скинуть, потім посчитатися. Я говорю, не треба, давай, вже слідуючий рейс приїду, розчитаємося. Зараз от доїжджаю вже до шефа, ще 10 кілометрів, ну і будемо розчитуватися. А експедитор пише, доїдеш до 12. Я говорю, ні, мені що в 4 утра виїжджати, чи що 3 часа їзди до шефа. Та й до Берліна там часа 4. Ну то я говорю, ні, давай, якщо на 4, я поїду. В итоге загрузку не взяли. Сьогодні я вже лежав, думав, загрузки не буде. Уже був 11 час дня. Ну, думаю, по-любому не буде. Коли спедитор присилає, говорить, завтра в час дня, то 6 числа в Бексбаху. Ну, Бексбах такий город біля границі, там, в сторону Франції, так сказати. От мого дому було 970 кілометрів, ну от шефа, звісно, там 700 з копійками буде. В ітогі я говорю, окей, давай, все, я за час зібрав віщі, хоча не планував, скажімо так, швидко виїжджати, і поїхав. І, коротше, ребят, вибачаюсь, може, за таке качество, я, напевно, завтикав камеру. Та, що в мене поламалась, я узяв, а другої камери я не знаю, де вона. В ітогі записую на телефон. Поэтому заранее вибачаюсь і надіюсь на ваше понимание. Я ще не скупився нічого, так як я не думав, що я сьогодні виїду, я не скуплений. Зараз приїжджаю до шефа, шеф уже зараз поїхав на мийку мить буса. Я вже приїду, бус буде помитий. І то тільки всередині будку, бо шеф, шеф приїхав з відпустка, заболів і говорить, лежить він уже 2 дні, нічого зробити не може. То говорить, всередині дезінфекція хоча б, ну і помить само собою, хоча б всередині. Ну, їдемо зараз, забираю буса, розчитуємося ми з шефом, і їду, скупляюся тут аж у шефа і виїжджаю в сторону Німеччини. Зараз у нас десь 3 часа дня, да, 15-10. Завтра загрузка аж в час дня 700 кілометрів, 700 з копійками, без напряга, так сказати. Їду в Бексбах, це постійна наша фірма, яку ми возимо, тому нічого для мене нового. Скупляємося, покажу закупи, все, що вийде зняти телефоном, бо в мене віщі швидко скидані, я не знаю, чи взяв я камеру, чи ні, зараз я копатися не буду, тому буду з телефона поки знімати. Покажу ще раз закупи на 2 неділі. Виїжджаю я, ребят, до 21-22 числа, да, сьогодні 5. Тобто там плюс-мінус 18 днів десь так. Я виїжджаю. Чого? У мене 23-го день народження. День народження я хочу бути вдома, і я шефа зарані, ще в прошлому рейсі предупредив. Щоб він сказав спедиторам, щоб мені знайшли загрузку, відповідно, назад на базу. І в наступний раз я приїжджаю, і вже буду вдома десь днів 10, а то й 2 неділі. Не знаю, побачимо. Що за ці дні ще произошло, ребята? Проходив я медкомісію, тому що мене подали на карту керівця. Но пішов відказ. Чого? Бо пішописи ці змінилися, да, образці. І моя медкомісія від психолога не підійшла, відклонили. І я поїхав у Конін, пройшов психолога, там є українець психолог. І в нього там 20 минут, ви робите тести, це дуже швидко, 150 злотих, і робляться тести такі, як треба. Шеф мені скинув образець, я приїхав до цього психолога, він каже, да, ми знаємо, вже після, змінилися, поэтому так. Кому буде інтересно, якщо треба комусь номер психолога і адрес, ну номера нема, адрес можу дати. Там без предварительної записи приїжджаєте, він сразу всіх приймає, в общем,
толкучки такої, тянучки в нього немає, всі бистренько все робиться. Я в нього уже третій раз роблю тести, поэтому нормально, ребят. Так що такі от діла. Зробив я за свої деньги, взяв фактуру, виписали фактуру на шефа, і буду казати, щоб шеф мені його однозначно вертав за це бабки. Такі от діла. Так що зараз, я вчора шефу скани скинув, він мене опять подав на карту керовця, я в шефа спрашиваю, ну, а без карти що? Ну там, вроді, дали срок 2 місяці, наскільки я понімаю, щоб всі поробили ці карти. Ну це теоретично, практично я не знаю, але навіть якщо будуть якісь проблеми, шеф сказав, я це все беру на себе, це мої проблеми. Так що, такі от, ребят, діла. Ну, предварительно є така інформація, не підтверджена ще з легальних, так сказати, істочників, що перехід цей, тобто дають на цей перехід 2 місяці. Як воно на самом ділі, не знаю, не судіть строго. Такі от діла. В общем, що, доїжджаємо до шефа, забираємо буса і лупимо скупляться. Так, тут чистенько. Вже приїхав, машину прийняв. Чисто, сохне. Шеф казав, не буде мить машину, але помив. Чистесенька, блистить. Все чисто. Перепаковуємо віщі, збираємось. Тепер показую вам закупи. Смисл той же, як я показував в предыдущому відео, тільки по другому принципу, так сказати, жир із розчетом на 2 неділі. Я мимо цього хочу доповнити. У мене до цього додадуться ще ціни на душ. І підкуплять хліба, бо я набрав салатів, цього всього мені на 3 неділі хватить. Оце сугубо те, що я скупився на 2 неділі, і це жирний варіант. Перше, вода, пак. Паковка, потім бутилка такої, там 7-Up. Іноді хочеться, взяв бутилку коли, здорову. Так, погнали. Картошка така, я беру в пакетах, я показував. Зелень до каші піджарить, то що треба, і полезно, ребят. Взяв трошки більш цей раз і жирного, тому що організм не справляється, все одно треба калорії якісь їсти. Таке от, куски м'яса, теж зелень. Фарш. Говядина, свинина. Вареники. Вони вже вроді як готові. Тут є. Салати, про які я казав. По пів кіла. Раз. Два. Три. М'ясо таке жарить на мангал, такі стейки, 25 злотих, кіло 260, стейків тут їх, та дофіга їх тут, нормально. Само собою полезної піші. Творог обов'язково беру. Картошка отака теж прикольна. Теж беру. Готова сразу в тарілочку, можна розігріти. Тут на 2 порції, тобто на 2 рази реально хвата поїсти. Колбаса. Здорова палка тут, а не знаю. Більше як пів кіла. Так, отложимо. Пачку кабаносів на чорний день. Я їх обожаю, кабаноси чилі. На чорний день підкріпиться, коли не буде времени приготовити поїсти, зайде то, що треба. Така от кусок копченого м'яса. Сир салямі. Драники, типу. Картопляники, хто як називав. Так, що в нас далі? Йогурт раз. Йогурт два. Йогурт три.
Два таких пітьових йогурта. Це все в холодильник. Пачка масла. Шпроти. Одна здорова хлібина. Здорова пачка кофе Delmayr. 25 злотих пачка, 500 грам. Доволі таки вигодно, я думаю. Літра олії. Пачка салфетонів здорова. Ребята, такий соус я вже показував. Ага, от ще пляшка йогурта. Це я буду пити. Отакий соус, два штуки їх, дві банки, 10 днів, не знаю. Дуже класний, обалденний. Потім, такий соус, чилі, в щось додавлять, бомба. Макарони пачка, каші мікс, одна, гречка, друга. На цьому все. Сок в пачці, молоко. Банка майонеза на салати. У мене є буряк з прошлого разу. Я буду буряк, чесничок, то що треба. Так, трошки сладості, ребят. Така пачка і така малесенька. Ага, от друга банка соуса. В зажарочку, класно. Десяток яєць, на дві неділі хватить. 1 кілограм цибулі, 2 кілограми картошки. Взяв запіканку, щоб зараз поїсти. Ага, і от ще одна пачка гречки. Із круп, із цього всього, ребят, це все. Підсумовуємо це все. 300... Де воно? 340 злотих. Це дві неділі, ну це для мене жир конкретний. Так що, такі от діла. Ну, мимо цього, ще зараз 20 злотих я заправлю балона. У мене там десь около половини є, ну не більше як на 20 злотих. Плюс душі на дві неділі. І це будуть всі гроші. От, грубо говоря, 500 злотих десь обходяться в дві неділі. Це тут не вщитується ні сигарети, нічого. Тобто дві неділі – це продукти, дві неділі – це душі. Все, от 500 злотих. 340 продукти, 150 з них піде на душі. Така от, ребят, штуки. Пишіть коментарі, скільки ви тратите, реально полезно, бо я прошлий раз викладував відео, а ніхто так і не написав свої ціни, наскільки вам треба грошей, щоб скупитися на місяць. Так що, що ми? Тим часом видвигаємося, ребят, бо ще їхати і їхати. Зараз заїду туди в порт 2000, там по якій, по 92-й вроді, підскуплюся такого полірольчика, щоб сидіння чистити, ну, таку штуку люблю чистенько, щоб було і пахло. Якусь, не знаю, вонючку візьму одну, щоб була. І, в принципі, все. Будемо лупити далі. В общем, полупили на Німеччину, бо їхати нам ще 870 кілометрів, зараз уже 5 вечора, а загрузка завтра в час дня. Поэтому ще є що їхати. Доїхав тільки що в порт 2000, тут на Слубицах, якщо я не ошибаюся. 340 злотих превратилося в 420. Ось навіть 400 з копійками там. В общем, плюс 70 злотих, там 75. Я скупився такі свої принадлежності, скажімо так, для себе, за уходом за машиною, щоб всередині в мене було чистенько, так или іначе, які б шефи не були, а ніхто на це особо бабок не виділяє. Ну так як мені шеф время від времени закриває очі на те, що я б у вас з його карточки можу собі щось купити, там каву, воду, там таке, коли там 20-30 євро потрачу, коли як шеф на це закриває очі, він з мене їх не вищитує, поэтому я купляю, скажімо так, щоб доглядати за машиною, за свої бабки. Значить, перше, що я купив, такий оприскуватель, ну всі знають, набирайте води, щоб вікна мити, в общем, фари таке.
прикольна штука. От, для вікон взяв таку щотку, щоб воду зганяти. Потім взяв, в мене такі шторки зверху висіли на... Коротше, шторки зверху, в самому верху вікна. І коли мені міняли вікно лобове, бо камні летіли, були сколи. Його зняли, здерли ті наліпки, і, в общем, я купив такі от штуки. З однієї сторони клеюча лента, з другої липучка. І в мене ті штуки, я їх приліплю, от, і будуть у мене шторки зверху. Для когось колхоз, для когось ні, для всіх ребят по-разному. Ні, так погано. Кожному, так сказати, своє. Купив двосторонній скотч. Якщо це мені треба для таке, ну це хороший скотч, лента двостороння липка для кріплення на камеру. Блін, сонце лупить капець. В общем, це мені треба. Я не знаю, чи я знайду камеру, правда, хотілося б, бо з телефона таке собі качество. Ще докупив мішки мусорні. Ще купив для сідушок чищалку таку. Кстати, непогано отмиває. Якщо 2-3 рази проходить, класно. Які б сидіння засмальцьовані не були, отмиває на ура. І купив поліроль. Такий середній. Є великий. Це середній. І в принципі все. От отсюда в нас і 75 злотих. Ну нічого страшного, бідніше не стане. Ну, в ітогі, грубо говоря, в нас уже там, ну, давайте 420 посчитаємо, да, нехай, грубо говоря. От 420 злотих уже ушло. І все, що сюди ще додається, так це душе. І на цьому все. Очитайте, десь 500 злотих. Більше, як 500 злотих. 550 злотих. Це получиться на 2 неділі. Ну це з тим учетом, що я вам кажу, я реально по їді, ну я жирно набрав, я вважаю, і м'ясо замариноване, і колбаси, тобто, ну в принципі нормально, я так мало коли беру. Чого так? Рішив просто показати другий варіант закупок, щоб було більш разнообразне, так сказати. Ну, я скупився так, ну а ви пишіть, наскільки вам хватає там на місяць, допустим, да? Денег, щоб прожити, так сказати. У мене, як не крутив би я, як би я цього хотів чи ні, у мене 1000 злотих, ребят, уходить. І зараз хочу обратитися до тих, хто робить за 70 злотих. Ребят, не ведіться. Не ведіться. Якщо, ну реально, ну при мінімальних розкладах, ну нехай 700 злотих в місяць піде. То це, ну, все равно, це там 10-15% да, від своєї зарплати ви потратите. З 15%. Я вважаю, це багато. Тому не ведіться, зараз нема таких зарплат. Мене спрашували по поводу, які зараз середні зарплати. Ребят, ну середня зараз зарплата, я б навіть сказав, мабуть, стартова. Це 200 злотих. Це моє таке мнення. Ну, не знаю, возможно, ну, 190, я не хочу задирати носа, звісно, але з того, що я чую, як общаюсь, то те, що в інтернеті є, і в принципі те, що хотілося советувати би, не йдіть менше, як за 200 злотих. Тому що зараз ставки виросли, і ціни на продукти виросли, і шефи жаліються, що ой, топливо подорожало, я не знаю, що робити. Ребят, подорожало топливо, подорожали ставки. Ставки піднялися на перевозку. Я вон з своїм шефом общався, і навіть дійсно, і роботи зараз куча, ставки пригнули, бо топливо виросло в ціні. А чого ж тоді в нас зарплата должна на місці стоять? Не должно так бути, не ведіться на цю парашу. Вибивайте любим способом, там на старт просіть з 200 злотих. Не знаю. Як на мене, це вполне реально, це сугубо моє мнення, це вполне реально. Є зараз роблять, там розказують 170-180 днюка є, та я в інтернеті скільки гортав, я вже раз про це казав, я спеціально заходив на OLX,
я не знайшов 170 зарплату, я не знаю, де там ці беруться такі фірми, без поняття. Ну, не знайшов я такої зарплати. Не ведіться, вибивайте 200 злотих зарплату, хай не жаліються там, що топливо подорожало або ще щось. Все подорожало. А що, зарплата наша тож на місці стоять продукти, реально там до війни в Україні, скажімо так, там за місяць, за два, да, період, тобто з Нового року, грубо говоря, так считать, з Нового року 2022 року, ціни пригнули десь плюс 20-30%. Це сумасшедші бабки на самом ділі. Раніше, коли у магаз заходив на 20, я скупляв на неділю, 25-30 євро я тратив, мені хватало з голови, це салатик, м'ясо, десь колись, може, пива якогось чи щось, з головою хватало. Зараз на 50 євро заходиш, береш, ну, практично те саме, що раніше було до Нового року на 25-30 євро. Поэтому ціни пригнули, і хай вони не розказують. Тому що все, в них фрахти піднімаються, а в нас зарплата стоїть на місці. Я вважаю це несправедливо. Коротше, що в нас зараз по плану? Зараз у нас заправка через 10 кілометрів. На ЕС-ку виїжджаємо на А2 на автостраду. Вона вже тут безплатна, бо я зараз їду ландами по 92-й. Виїжджаємо на автостраду перед Німеччиною, виписуємо тахобук, починаємо само собою. І ще інтересно, що я зараз буду проїжджати, мені до загрузки ще 700 чимось кілометрів, около 800. Буду проїжджати через Берлін, і от Берліна мені ще до загрузки 650. І вертаюсь я назад в Берлін з грузом. Ну, коротше, жесть. До загрузки мені сумарно 870. Чи 770, чи 870 було. А до вигрузки, тобто вертатися в обратну сторону, там 600 з копійками. Коротше, таке. В общем, заправляємося і лупим. І буду, заїду, випишу тахо, стану, буду шукати камеру, бо я дивлюсь качество, бо я знімаю на передню камеру телефона, мені, я бачу, що качество лажа, поэтому вибачайте. І ще момент по поводу заправок, мене спрашують частенько, де я, на яких заправках я заправляюсь, які в мене карточки і в якій країні. Дивіться, колеги, в мене АЕС-24, в мене танкпул, і на цьому все. В Німеччині я заправляю, тобто АЕС-24 і танкпули. Вся остальна Європа, абсолютно вся остальна, АЕС-24. У Франції також АЕС-24 і Total Access, хто знає. Є Total, якось по-другому там називається, Total. Ну, коротше, Total Access у Франції і АЕС-24. В Іспанії так само АЕС-24 і ЦЕПСи. Що-що, а в Іспанії із ЦЕПСами проблем нема. Це сама лучша заправка, їх, мабуть, саме більше з репсольками. Тому отака от штука. Німеччина, танкпул АЕС-ка, Франція АЦЕС, Total Access, і АЕС-24, і Іспанія ЦЕПСа і АЕС-24. Такі от діла. А ви напишіть, або я навіть зроблю голосування. Інтересно, наскільки багато нас народу, що заправляються карточкою АЕС. Тому що, не знаю, ДКВ-шка класна. Я не знаю, пользується нею зараз чи ні, бо шеф каже, що невигодно. Я не знаю, кого як, а мене лічно бісить оця писанина. Так, заправили ми 60 літрів, 300 грам. Значить, тут пишемо 60-32. Це остальне все, ребят, не пишу. Я шефу сказав, що не люблю я. Коротше, записую тільки кілометраж на момент заправки і скільки заправив. І все. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. Так, що, їхать мені ще 650 кілометрів. Думав, думаю, стану, поїм трошки. Робота роботой, а їда надо. Вареники з картошкою, з піроги, сок, колбаски нарізав і салат. Той, що я казав, я дуже люблю. Салатка гірос, чи що, з курчаком. Так що, колеги, кушаємо і їдемо далі. ДТП, колеги, я був на околицях Берліна і рисувало пробку плюс півтора часа. В итоге, короче, от зараз ми вже практично. Кабіною. Надіюсь, з колегою нашим старшим все хорошо. Кабіни практично немає, це жесть. Це, ребят, на 9-й автостраді. Може, хто що знає, що з водителем. Чи є якась інформація, дайте знати. Короче, вже півдругого ночі, думаю, треба з'їжджати на паркінг. І, ребят, їду це зараз уже по п'ятерки. І заїхав вже на другий паркінг, нема де навіть бусом притулитися. Понаставляли фури так, що єлі-єлі виїхав з паркінга. Це просто треш. Не знаю, зараз будемо шукати хоч тікар якийсь, хоч щось, хоч десь притулитися. А он через 7 кілометрів буде. Питаємо дачу. Та це капець. Так, ну тут та фури не заїжджають, вроді. Бабусів чимало стоїть. Тут а не влізу. Короче, тут бус впоперек сам собі став. Нормальний парень. Совість то должна бути, хоч какая! Тут а те ж саме. Тут місця для інвалідів. А от тут я, возможно, і стану. Зараз подивимося, щоб жопа не торчала, чи щоб машини проїхали. Ну, в принципі, чуть-чуть. Нормально. Ну що, наконець-то припаркувався. Уже почти 2 часа ночі. Давненько я так не їздив, щоб допізна, так сказати. Ну нічого, завтра будемо відсипатися. Сплю мінімально 6 часов. 7, побачимо як. Планую десь в 9
принципі, стартануть. Нет. Десь так. Їхати мені ще 260 кілометрів, там, грубо говоря, 3 часа, плюс беру утрішні пробки, час в запас, то есть 4, там 9, 10, 11, 12 час. Якраз на час дня приїжджаю, з учетом пробок, ще час запаса. Так що, буду зараз розбирати віщі, стелиться і лягати спати. Всім спокійної ночі. Всім добрий ранок. Ранок 6 липня. Зараз 9.30, в 9.00 я виїхав, ні кави, нічого не пив, проснувся, вмився, бігом за руль. Хочу зараз проїхати Франкфурт на Майні, от біля нього пробочка, це те, про що я вчора казав, що виїжджати. І їхати треба таким образом, щоб було в запасі время. Бо вже тянемося минут з 10-15, а ще до мені до з'їзду, там ще 15 кілометрів. Оце 15 кілометрів, така тягучка. Тому, колеги, завжди розчитуйте своє время. Я навіть з тим учетом, що взяв часик запаса, навіть чуть-чуть більше, то все одно нормально поспав, доволі таки непогано. 6 часов поспав, в мене позвонив будильник, і я ще ліг там, ще півчаса повалявся, відповідав на коментарі. Ну нічого, тянемося. Хай, ребят, опять он немчура розвалилася. Це просто капець. Як вони достали вже? В день по 10 раз. Це просто капець. Да. Всі розказують, в Україні купляють права, купляють. Ага. Так в Україні їздить люди можуть. Так, під'їхав я вже до фірми. Зараз без 20.12. Загрузка в мене на час дня. Кстаті, це перша загрузка, яка в мене не утром. Ну і з-за того, що виїзд, і мені треба було сюди доїхати. І вертаюсь зараз тупо назад в сторону Польщі туди. До Берліна їхати мені там 568 кілометрів, чи що зараз на карті наблюдаєте. І це те, за що я казав, що вигрузки вблизі біля автострад, не де центрами городів не їздиш. І вигрузка то от біля двойки, там, якщо я не ошибаюсь, біля автостради. Став я на, так, на обочині, тут типа парковочні міста є, до фірми там мені 500 метрів. Зараз, покамість на даний момент, буду їсти. Зараз щось бігом приготовлю. Поваляюся з півчасика і під'їдемо на фірму грузитися. Температуру вебасту чи цей агрегат не включав, 18.4. Тобто якраз мені там треба 20 градусів, тобто от 15 до 25, середня 20, тобто 18 ще піде, зараз буде ще тепліше. Тому температура вже набрана, яка нам треба. І так же багато хто питає мене по поводу кілометрів. Юра, скільки ж ти їздиш на бусі-холодильнику? Скільки кілометрів? Бо тільки розказуєш, що в холодильник їздить більше. Ну, давайте, ребята, ми у цьому відео проведемо аналіз мого предідущого рейса, там, де я їздив 22 дня, скільки наїздив я кілометрів. І так, їздив я 22 дня. Зараз я вам все буду виводити на екран, щоб ви бачили, я робив фотографії на старт, бумаги заповняв. Коли я стартанув, пройшлий рейс, мене було на одометрі 559 904 кілометра. Потім 22 дня я їздив,
И получилось 573 тисячі 550 кілометрів. Це коли я приїхав уже непосредственно на базу. Тоді от в 6 утра, як я приїхав, короче. Я з Швеції плив паромом в Польщу. І ми беремо 573 тисячі 550 кілометрів, однімаємо стартовий кілометраж 559 тисяч 904. В ітогі получається 13646 кілометрів за 22 дня. Ребят, не знаю, багато це, не багато, ну от, читайте, грубо говоря, можна навіть 14 тисяч за 22 дня. Ну, не знаю. Розділіть там цих 14 тисяч на 22 дня і получите там сумарно десь, наверное, 500 кілометрів у день, десь так. Ну, не знаю. Прошлий рейс, прошлий виїзд, мене було трошки більше. Ну, я не скажу, що прям особо так. Такі от, ребят, діла. Самий великий пробіг, який в мене був, це коли я виїжджав на 64 дня. У мене вийшло за 64 дня в трасі 43 тисячі пробіга. Ну, оце був самий великий мій пробіг. Також, колеги, в описанні під відео ссылки на телеграм-чат наш, підписуйтеся, спрашуйте, дуже багато там опитних людей, які вже вам щось підскажуть. Також новачків багато, в общем, щось обще та й знайдете, скажімо так. Ссылочка в описанні під відео, нажимайте і вас перекине на телеграм-чат. Також підписуйтесь на канал. А я буду їсти, готуватися до рейса, так сказати. А вам кажу, до зустрічі в следующем відео.